wolne, dowolne miasta i wsi Kresów od Ukraińców przetworzyły się w wolne od Polaków miasta Gdańsk. Polacy mogli dojść do Moskwy. No i wiecie, Polacy, taka zwyczajna, taka przykładowa zwyczajna dla uczniów podstawówki logika może być, mam nadzieję, zaakceptowana nawet Polakami. Nie z tej przyczyny, żeby coś tam nagadać na Polaków, bo często naukowcy, badacze Polacy nie chcą przyjmować taką zwyczajną logikę, ewidentną, jak 2 plus 2, bo oni nie chcą ją przyjmować, bo ta logika polityczna nie zgadza się z ich ustawieniami, z ich intencjami, z ich zaangażowanościami i z ich ideologią. Dlatego аудитория может быть только с молодежи, которая акцептует том беспошреднем логике, которая дотычит таких вещей, же кеды невольник, люб там закладник, звальняющим за своего невольництва своими силами, своим потенгом, забравши иных невольников, повставши, забравши бронь и etc. Pokonawszy, podolawszy tego swojego okupanta, to wtedy ten niewolnik staje się mocarskością. On ma prawo decydować o losach tam innych, które nie powstali. Ależ Polska w 1917 na przełomie roku dzięki marszałku Piłsudskiemu powstała. Ale dzięki jeszcze i to najgłówniejsza rzecz. Dzięki upadłości Austro-Madziarskiego Imperium i Rosyjskiego Imperium przez swoje osłabienie z obydwa stron, przez pierwszą wojnę światową. I wtedy Polska zajęła miejsce suwerena Polski. Jak my wiemy z historii, kiedy osłabli mocarstwo, ci, którzy okupowali Polskie. Ale okupacja Polski nastała przez magnatów polskich, szlachty, które przez taką swoją działalność po prostu tą Polskę oddali okupantu, okupantowi, razem z mieszkańcami na rozbiór. Otóż Polacy, o co chodzi? Da o tym, że nikt Polakom nie tłumaczy, skąd wzięli się rzezi, wołyński, reszta inne? Skąd wziął się cud nad Wisłą? Można zbadać jeszcze dalej. Skąd wyrosła ta okupacja Polski w 1939 roku? Można tak pójść tym łańcugiem. Ale to rzeczy na marne, bo Polacy tego słyszeć po prostu nie chcą. Bo im tak łatwiej. Łatwiej żyć w propagandzie. To trochę prymitywnie, niestety, dla europejskiego chrześcijańskiego narodu, takiego wykształconego, nowoczesnego i reszta. Bardzo prymitywne rzeczy. Ale cóż, nic nie porobisz. Może kiedyś, z czasem, to z tym czasem rozwoju, prawdy, rzeczywistości i logiki nadojdzie to rozwinięcie. Nie tylko Polaków. U Polaków oczy otworzą się, bo cud nad Wisłą bardzo słuszna rzecz. Tylko niektórzy historycy mówią, że Polacy mogli dojść do Moskwy, do Petrograda, Petersburga wtedy i zahaczyć tą komunistyczną zrzucić, trzeba było powalczyć, tak? Ale oni mogli, była taka potęga u marszałka Piłsudskiego, że oni mogli do Moskwy dojść. Taką siłę oni mieli po cudu nad Wisłą. Teraz chodzi o tym, że gdy oni mogli dojść do Moskwy, Polacy, wojska
Ułania i reszta Piłsudskiego, to tym bardziej oni mogli dojść do Kijowa. Właśnie, no logicznie, tak? No, oczywiście, że. Bo w Kijowie i blisko, i naród kochany jeszcze bardzo Polaków, bo to jako zwycięzcy, jako wyzwoliciele Ukraińców od bagna, od bandy maniaków komunistycznych, bandy Murawiowa, która w 18 roku zajęła Kijów, porabowała, zabiła 10 tysięcy mieszkańców Kijowa i reszta. I cud nad Wisłą, oni zwalniają Kijów. Ale czemu oni nie zwolnili? Ukraina i Kubań, tam dalej nie poszli, nie zwolnili. I na swoją stronę ich nie przekręcili, bo im, Polakom, tej rzeczy drugiej, przestępczej, bardziej, odsetkowa, procentowa, bardziej przestępczej, przecież nie tylko przeciw Ukrainy. A nawet przez to, że i przeciw Ukrainy, i przez inne rzeczy, i przeciw swego ludu zwykłego, zwykłych chłopów i chłopich dziewcząt, kobiet, których było nie żal oddawać na rzeź. Bo taką imperską politykę prowadziła wielka postać marszałka Piłsudskiego. Też fajny człowiek, marszałek, taki. Takie wtedy były monarchiczne rozkłady w Europie i prawa graczy tych mocarskich, tych monarchicznych, którą zresztą była i Polska, bo królewstwo, króle były i reszta. Oto o co chodzi, że wtedy Lenin mówił, że tak, oni mogli dojść nawet do Petrograda, ale nie poszli i ryski summit. W 23-м, мне еще выдаю року, и креси до Польски отходом спульні земі. Земі, креси, вольні креси українсько-польські. Вони отшедли до Польски на умовах, которых і Японія підписала, ще й Франція, німці там, не німці, хтось там, Англія, що вони не бендом масакрували українську людність. Не бездом робили етнічних чисток, випензали, як жиді палестинчиків і решта. Так, аби підписати. Підписали, але того не виконали. І вийшла також по цуду над Віслом, Польська позостала ще сама, цілковіче. Там мадяри, це ж там колеги там нібито, але рівніш з Гітлером прийшли. І розібрали там польське. Так само, як і Польська розібрала на початку з большевиками Україна, а потім і Закарпатськом України в 39-му році з мадярами, з венграми розібрала, кривала, втомпила в крив. Розстріляли 60 єнців. Ті, які вальчили, брали удział в цуду над Віслом. Січові стрільці українці, а вони, моцарство, ми прийшли нашим, курди, ми тут саме великі в Європі моцарство, сьома чи чверта чи п'ята по потенгі армія, війська, улані польські, бо ми повстали з нічого і ми стали всім, і ми всіх маємо, мами. І з таким бравуром вони вийшли до 39-го року, бо запам'ятали, що вони повстали тільки дінки у подложці тих країв, які по першій війні світовій вальчили і упадли. А Польська повстала. А вони, поляці, через пропаганду, мацарську ж погарду, вони почали мислити, що вони мають таку спеціальну потенгі, яка їх допроводила до 39-го року. Ну і так завжди було, і виходить, що невольницькі душі, душі невольницькі. Замість того, коли дав шанс всемогонці повстати і отримати суверен, вони починають тим сувереном пам'ятати і гардити. Починаємо замість гуртувати
хуртовать около себя такие самые подбитые народы, чтобы те народы были на тыле вдячны полякам, чтобы схуртовали еще барцо моцно в альянсе тим против спульных оккупантов. Замест того они начали темпить и зачина репрессовать подбитых украинцев, зачина компенсовать своє невольництво, то, которое тим, ким они были за часы розбору вином, которого того розбору были магнаты польские, шляхта. Они сейчас тоже пришла шляхта в обличчю маршалка Пилсудского, начали замест хуртовать обок себе силы напендовы, которые стане оборонить и себе, и соседские края. Они начали подбить и репрессовать, выщедлять, тортуровать в лагеря концентрационные, в сазачь ободзе украинцев, Руси Киевской. Ну, власне же, за таке заховання бух кара тим самим розбором. Ти даєш своїм братцям розбір, отримуєш. Пришед з мечем, отримав меч. Пришед з жидом, отримав жида. Зрада. Пришед з розбором, отримав розбір. То на тиля, ну, звикло жече, логічно. Для нормального, пришентного поляка, не для якогось історика, науковца, бадача. Ну, такого, заангажованого. Ну і, власне же, льос такий. Для недохристиян карма. До христиан карма не приходит, только до недохристиян же начали выщедлять українців з кресел, мордовать. И отшимали вольное місто Гданськ, а потом и выщедленное місто Гданськ, нестети от поляков. То деньки шляхче, то курда деньки той політиці, недохристиянські, буржуйські, недопольські, антипольські барже. Вольне, довольне місто і всі кресов від українців притворили ще вольне від поляків місто Гданськ. І зрештою шляхта Auf Wiedersehen, ви тут, поляці, здихайте в крові, льос ваш не інтересує, бо ми ще вам опроч того будемо жонділи з Англії вашим льосом, щоб він ще гірший був, ще кривавий, кровавіший. А зараз повідьте, поляці, по якій хшан та засрана шляхетська, магнатська, моцарськощ, цесарськощ, потрібна звиклим полякам? Чи вона варта польської крові тисячами? Сетками тисячі поляни по Польсі і по іншим краям. Власне же ні. Я так сонзу. Бо і поляк, і українець створений Богом для того, щоб чтити того Бога, Ісуса Христуса, Всемогущого, Бога нашого, Духа Святого і Отця. Чтити і працювати, творити, робити бізнес, кохать ще і жити в злагоді і бронить от наєсців свої краї, свої терени, як і зараз робимо українці в Польсі, працюємо, поляці є ще десь, працюємо, і вже їх праві нема в Польсі, як і праві українців. І як то ж так, живемо в злагоді, кохаємося там собі, якийсь бізнесчик робили кидись. Зараз тільки працюємо, містити. І так помало трува, без жадних мацарськощів, засраних еліт, панства, еліт, шляхти, великих буржуїв, які дбають тільки о свій доробок, а люди для них як о сміття. Так же, власне, не повинно бути.